Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Димченко і про події вівторка. Найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Запаси Держрезерву збільшити, перевірки на пунктах пропуску посилити. В Україні на засіданні антикризового штабу з протидії поширенню коронавірусу затвердили новий план профілактичних заходів. Зокрема, керівники відповідних відомств переглянуть запаси Держрезерву щодо забезпечення населення засобами індивідуального захисту з урахуванням тримісячної потреби. До 11 березня визначать обсяг коштів, необхідних для поповнення Держрезерву. Міністерство охорони здоров'я розробить комунікаційний план щодо алгоритму дій на випадок виявлення інфекції. 146 медзакладів Дніпропетровщини вже долучилися до програми медичних гарантій. До Національної служби здоров'я України вони внесли понад 760 пропозицій за групами спеціалізованих медичних послуг. Це найбільший показник в Україні, кажуть у Департаменті охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації. Програма медичних гарантій стартує з 1 квітня. На її реалізацію передбачили 72 мільярди гривень. Дніпровська міська лікарня номер 4 в національних лідерах. Вона подала заявки на 17 груп медичних послуг. У трійці лідерів також Жовтовоська міська лікарня та Новомосковська регіональна лікарня інтенсивного лікування. Відгуки Другої світової. У Дніпрі на території заправки міжнародного аеропорту під час проведення земельних робіт знайшли застарілі боєприпаси. На місце викликали рятувальників. Роботу литовища призупинили, персонал з небезпечної зони евакуювали, піротехніки обстежили територію. Загалом ДСНСники виявили 5 застарілих авіаційних бомб. Їх вивезли на полігони і знищили. Три пожежні та швидка в одному зі спальних районів Дніпра гасили пожежу. Загоряння виникло між першим та другим поверхами в багатоповерхівці Новокодацького району. Через сильне задимлення мешканці залишили оселі. Вогнеборці ліквідували пожежу за годину. Вогонь пошкодив електрощитову у під'їзді. Медики з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння ушпиталили 22-річну дівчину. Сімдесят відсотків практики відтепер заклади профосвіти зможуть активніше розвивати дуальну форму навчання. Більшу частину часу присвячуватимуть практиці учнів. Застосовувати елементи дуальної освіти почали у 2015 році, зазначають у Міністерстві освіти і науки. Тоді в Україні стартував пілотний проєкт, під час якого учні почали поєднувати навчання у закладах з практикою на виробництві. Результат – відсоток працевлаштування випускників сягнув 97%. Тому роботу в цьому напрямку продовжили. Завдяки дуальній освіті учні зможуть не тільки опановувати потрібні професійні навички, а й зрозуміти, як працює підприємство, адаптуватися до роботи на ньому і працевлаштуватися після випуску. У Кам'янському обрали найкрасивішу та найталановитішу дівчину міста. У фіналі конкурсу краси «Міс Б'юті Кам'янське 2020» змагалися 8 учасниць. Головним призом стала подорож до столиці кохання – Парижу. Конкурс «Красуня» Кам'янського проходив у 4 етапи – презентація, талант-шоу, питання ведучого та дефіле. Щоб вразити журі, дівчата віком від 17 до 23 років готувалися протягом місяця. Очолював журі міський голова Андрій Білоусов. Найвідповідальніший встав конкурс талантів. Займаюся скрипкою. Займаюся танцями, точніше займалася, проте через травму була вимушена покинути спорт. Але танці назавжди зі мною, також і захоплююсь малюванням, мистецтвом. Між конкурсами кам'янчан радували своїми виступами творчі колективи міста. Коли конкурсну програму вичерпали, судді пішли визначатися з переможницею. Діана Сіра стала віце-міс. Дівчина поїде у подорож до Львова. Друге місце журі присудило Вікторії Лук'яновій. Вона отримала путівку до Праги. А титул «Міс Б'юті Кам'янське» одержала Альона Лозовська. На неї чекає мандрівка до столиці Франції. Просто нет слов, потому что эмоции зашкаливают. И я не ожидала, что я одержу победу. Это у меня сейчас вообще, я вообще не понимаю, что сейчас происходит. Поэтому пока у меня эмоции такие, а скоро я приеду домой и там будет
Голова журі Андрій Білосов наголосив, конкурс «Красуня Кам'янського» став гарною традицією. Відбудеться він і наступного року, бо кожна талановита і вродлива дівчина міста повинна мати шанс проявити себе. Кажу чесно, мені як члену журі було дуже складно судити, тому що всі дівчатки красиві, всі дівчатки талантливі. И все вообще девушки, женщины нашего города, они самые лучшие на планете. Поэтому я желаю успехов нашим участникам, поблагодарить за их активность. У всех очень активная жизненная позиция, четко определенные цели в этой жизни. Я считаю, желаю всем нашим девушкам, чтобы они обязательно достигли всего того, что они себе наметили, потому что они этого достойны. Артур Абазян, Альона Ветрова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Тарас Шевченко – визначальна постать не лише для України. Його найвідомішу книгу «Кобзаря» переклали більше ніж на 100 мов. Йому встановили найбільшу кількість пам'ятників у світі та навіть назвали на його честь «Кратер на Меркурії». 9 березня ми відзначили 206-ту річницю з дня народження великого Кобзаря. Що думають про письменника, художника та борця за незалежність України дніпряни, дізнавалися наші журналісти. 9 березня в Україні відзначають день народження Тараса Григоровича Шевченка. Кобзар, пророк, український народний геній. Що ще дніпряни знають про цього письменника? Ми вийшли на вулицю, щоб запитати у них, хто такий Тарас Шевченко. Тарас Шевченко – людина, якій поставили найбільшу кількість пам'ятників в світі. Його постать велична та неоднозначна. Кобзаря називають українським пророком та геніальним мислителем. Одні його возвеличували, інші побоювалися. Хоча за будь-яких режимів Шевченко був єдиним поетом, якого не забороняли. Національний герой – це часть ДНК нашої крові. Український писатель, який... У него много произведений, посвященных украинскому народу, его борьбе и крепостному праве. Гражданин Украины, некогда бывший, который писал стихи, достаточно неоднозначные. И как, его можно считать одним из мировых, так сказать, известных украинцев. Мало хто знає, але Тарас Григорович був не лише письменником, а й геніальним художником. У його творчості поезія і живопис тісно пов'язані між собою. Для Шевченка живопис став потребою, вираженням його творчого духу. Він став першим художником, який проклав новий реалістичний напрямок і став основоположником критичного реалізму в українському мистецтві. Тарас Шевченко був одним з найталановитіших майстрів того часу та прекрасно володів всіма відомими тоді засобами графічного зображення. Хороший поет. Ми, зараз по програмі 9 класу ми вивчали некоторі його стихи, такі, як «Думи мої думи». Мені дуже подобається його произведення. Якщо їх розібрати по частям, там можна дуже багато знайти. Український поет. Ми його ще стихи вчили. Як умру, то поховайте мене на могилі Серестепа Широкого, на Вкраїні милі. Щоб лани широко полі і Дніпро, і круче було видно, було чути, як ревери вучить. Про Шевченка говорили на барикадах Революції Гідності. Сьогодні цитують в окопах на Донбасі. Обговорюють його творчість в консерваторіях та аудиторіях університетів, продовжуючи вивчати спадщину та особистість відомого українця. Тарас – непримиренний революціонер, кобзар, батько. Так називають цього генія з народу. Наталія Гейман, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і на все добре.